Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Без масок і без соціальної дистанції. У МОЗ назвали основні причини зростання випадків захворювання на COVID-19. Падали дерева, рвалися дроти. Днями Дніпром пронісся потужний буревій. Наслідки негоди ліквідовують і досі. Дочекалася. На вулиці Кондратюка у Дніпрі вперше за багато років розпочався капітальний ремонт. Короленка на глухий кут Коломойського. У Дніпрі пропонують перейменувати одну з міських вулиць. Черешня на дніпровських ринках з'явилася вчасно, однак ціни й досі кусаються. Про це та інше більш детально. Нехтування українцями карантинними правилами та відсутність соціальної дистанції – основні причини зростання випадків захворювання на COVID-19. Про це заявив на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. За його словами, громадяни переплутали послаблення карантину з його скасуванням. Саме тому в Україні практично кожного дня новий антирекорд. Минулого тижня щодня кількість лабораторно підтверджених випадків коронавірусу коливалася від 600 до 753 випадків на добу. Крім цього, спалахи хвороби в окремих населених пунктах часто пов'язані з проведенням святкових заходів без дотримання обмежень. Також спостерігається зростання звернень людей із симптомами COVID-19 та кількість госпіталізованих. Ми пов'язуємо це в тому числі з тим, що всі ми переплутали пом'якшення карантинних заходів з повним скасуванням всіх обмежень, які існують в країні. В тому числі повністю нехтуємо тими рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, яке дає і соціальна дистанція, дотримання соціальної дистанції, також користування антисептиками, користування масками. Після чергових пом'якшень карантину громадський транспорт Дніпра майже повністю відновив роботу, кажуть у департаменті транспорту міськради. Завдяки послабленню обмежень на маршрутах міста вже працюють понад 900 великих, середніх і малих автобусів. Поки що не поновили роботу 14 автобусних маршрутів. Транспортники наголошують, щоденно дезінфікують увесь рухомий склад, який перевозить пасажирів. Планується відновлення роботи автобусних маршрутів з Краснопілля 151А та 151Б до кінцевої зупинки «Новий центр». Тобто зараз вони працюють до Шиннику, ми наступного тижня вже відновимо до кінцевої зупинки «Новий центр». Також з 15 червня на маршрут номер 23 з житлового масиву Ломівський до нового центру були поставлені внаслідок перемовин з перевізником три великих автобуси. Це два автобуси ДАФ та один великий автобус МАН. Протягом цього тижня ще буде додано один великий автобус МАН. Космос став ближче. Дніпро десятиліттями вважався космічною столицею. Про розробки КБ «Південне» знав весь світ. Запуск наприкінці травня пілотованого космічного корабля «Crew Dragon», який розробив Ілон Маск, відродив цікавість до космосу. Чому запуск приватної ракети на космодромі Сполучених Штатів Америки такий важливий? Як це позначиться на розвитку космосу та чи змогли щось подібне зробити дніпровські фахівці-ракетники? Далі у сюжеті. За цим польотом спостерігав увесь світ. Ракета Falcon 9 стартувала з космодрому мису Канаверал. Далі космічний корабель Grey Dragon успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Це перший політ американських астронавтів на власному кораблі з території США за майже 10 років. І це нова сторінка в історії космічних досліджень, кажуть дніпровські фахівці. Пройшло глобальне событие. Ілон Маск гениальный инженер, который воплощает свои мечты. Он это делает красиво. Новый дизайн космических скафандров, новые технологии ракетоносителей. Космос становится все ближе и ближе. Вот. И Украина – это
страна з великим космічним наслідом. Це перший в історії пілотований політ приватного корабля, який здійснила приватна компанія Ілона Маска SpaceX. НАСА у місії замовник і спостерігач. Втім, сам знаменитий інженер-конструктор свого часу віддавав перевагу ракетоносію «Зеніт», який випускався на Південмаші у Дніпрі. В своє время, не так давно, Ілона Маска спросили, хтось із журналістів задав вопрос, яка його любима ракетоноситель. И он сказал, что вот кроме его собственного детища «Фалкона», второе место в его личном рейтинге занимает ракетоноситель «Зенит». Наш уровень научно-технического развития и наша техника, которую мы создаем, и сейчас создаем в том числе, она вполне соответствует мировым уровням. Втім, нам є чому повчитися у американських колег, переконаний начальник конструкторського бюро. Передусім створювати та втілювати державну космічну програму. США нарешті поклали край залежності від інших країн. З 2011 року американці літали в космос на Російському Союзі. За відправку одного астронавта сплачували Роскосмосу 90 мільйонів доларів. Політ на кораблі SpaceX обходиться НАСА вдвічі дешевше. Це, прежде всего, прежде всего, торжество или заключительный акт реализации государственной стратегии Соединенных Штатов Америки. И вот это надо приветствовать, на это надо обращать внимание, этому надо учиться. Вот этого, очевидно, возможно, по моей личной оценке, несколько не хватает нам здесь, на Украине. В Україні розробка ракетоносіїв під силу не тільки державним підприємствам, а й приватним компаніям. У Дніпрі це Firefly Aerospace – філіал американської компанії, яка базується у Техасі. Підприємство розроблює легкі ракетоносії «Альфа» і «Бета» вагою до 1 тонни для запуску вантажів у космос. Сьогодні українська Firefly Aerospace у списку 8 міжнародних компаній-учасниць програми США із запуску ракет у космос. У нас есть единственная компания, украинско-американская Firefly, то есть это американская компания с украинским R&D-центром, которая уже сертифицировала ISO 2100, это стандарт, производственный стандарт для ракет, и она может производить ракетоносители, то есть получила все официальные документы. И она подписала с НАСА контракт на вывод груза, доставку грузов на Луну. Американське підприємство із дніпровським філіалом уже провело випробування двигунів у Каліфорнії. Вони на двокомпонентному паливі будуть використовуватися в ракетоносіях. Разом із новою ерою пілотованих запусків у космос став популярним і космічний туризм. Навіть у Дніпрі є бажаючі злітати на Луну або Марс, кажуть у відділі туризму Дніпровської міськради. Щоправда, послуга не дешева – 20 мільйонів доларів. Є цілий ряд компаній космічних, які розробляють доставку грузів на Марс, як це буде все відбуватися. Тобто це така балачки, але реальні балачки. Але коли це станеться, ми будемо бачити. Ніхто ж не думав, що космос відкриє для комерційних компаній. Це сталося, тому чому б не статися Марсу? І туризму на Марс також. Коли розпочнеться паломництво землян на Марс, питання поки відкрите. Однак освоєння космосу приватними компаніями і пілотовані запуски на космічну орбіту – це вже цілком реально. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Півтора місячна норма опадів за півгодини. Потужний буревій, що пронісся днями Дніпром, наробив чимало лиха. Шквальний вітер ламав дерева, вони падали на автівки та будинки містян. А сильна злива просто затопила деякі райони. Як рятували місто та яка ситуація наразі, дізнавалися журналісти «Відкритого». Зруйновані дахи будівель, повалені дерева, затоплені вулиці. Це результати нищівного удару стихії, що пронеслася Дніпром наприкінці минулого тижня. Пан Юрій – один з тих, хто постраждав через негоду. Чоловік мешкає на Виконкомовській. Блискавка влучила в дерево, яке росте напроти його будинку. Величезна гілка впала на дах будівлі і обірвала дроти. Частина дерева у нас, виходить, відкололась, повредила кришу, оторвала провод підходящий до дому. Вместе с гусаком. В настоящий момент, получается, как бы свет есть, но
все провода находятся на крыше, оголенные или нет. Возможно, по деревам пробиты крыши. Чоловік обурений, розповідає, вже кілька днів не може достукатися до енергетиків, щоб ті вирішили проблему. Надсилав повідомлення, фотографії, а у відповідь лише почекайте. Я обратился к ним, значит, заявкой, которую как бы разместил в Вайбере. К этому приложил все, значит, фотографии, отснятые в этот момент. То есть мою как бы заявку приняли к исполнению, вот, не дали конкретных никаких ответов, то есть и до сих пор я это все жду. Ремонтники приїхали до Юрія 16 червня і нарешті прибрали небезпечні дроти. В енергетичній компанії кажуть, співробітники електромереж працюють в посиленому режимі. Наслідки стихії по області усували 28 бригад енергетиків, але зробити все і одразу справді не вистачає рук. На даний момент у нас залишаються мілкі заявки, одиночні. В сети 0,4 кВт, их порядка 40, они по Днепру. То есть это те заявки, скажем так, отложенный спрос, по которым клиенты не могли из-за загруженности контакт-центра дозвониться в сети. Вот. По ним сейчас ведется работа. Задіяно там 8 бригад по Дніпру. Над ліквідацією наслідків негоди в Дніпрі подекуди працюють і досі, говорять у міськраді. Прибирають рештки поламаних дерев та гілки біля житлових будинків, очищують каналізаційні колектори. Щоб швидше все прибрати, на допомогу людям приходила і спецтехніка. Було очищено 1728 дощоприймачів та 1320 погонних метрів зливової каналізації. Якщо мова йде про дерева, то на даний момент до комунального підприємства «Міськзеленбуд» поступило 213 заявок, 115 з яких вже виконано. Дерева здебільшого живі і здорові падають. Менш ніж за півгодини у Дніпрі випала півторамісячна норма опадів. Дощ і штормовий вітер призвели до пошкодження об'єктів інфраструктури, падіння дерев і відключень електроенергії. Кажуть у міськраді, зараз основні роботи з ліквідаціями наслідків негоди виконані. Все завершити планують за декілька днів. Дар'я Пшениша, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Дочекалася. Вперше за багато років у Дніпрі стартував капітальний ремонт вулиці Кондратюка на житловому масиві Покровський. На автошляху замінять асфальт, розширять тротуари, змонтують енергоощадне вуличне освітлення та облаштують дитячі майданчики. Родзинкою реконструкції стануть перші в місті пішохідні переходи в рівень з тротуаром. Подробиці далі у сюжеті. У Дніпрі розпочали капітальний ремонт вулиці Юрія Кондратюка. Дорога, що розподіляє два житлові масиви – Покровський та Червоний камінь – не бачила реконструкції багато років. Тому фронт робіт чималенький. Тут щодня працюватимуть в повний робочий день 50 ремонтників та понад 10 одиниць техніки. Міняються всі бордюри, устройство йде велосипедних дорожки, плюс устройство тротуарів шириною 3 метри. Проїжджає час, зараз існуюча 6 метрів. Она будет расширяться до 7 метров. Протяженность участок весь 870 метров, длина дороги будет. Представники міської влади кажуть, ремонтуватимуть дорогу комплексно. Повністю змінять асфальт, встановлять енергоощадне вуличне освітлення. Зроблять автоматичну систему поливу газонів та обладнають паркувальні кишені. Реконструкція буде состояти з двох етапів. З учетом фінансування в цьому році ми проводимо всі роботи по заміні вуличного освітлення, по укладці асфальту, бордюра, тротуарів, установки ограждень. А монтаж системи полива і монтаж дитячих площадок теж буде йти вторим етапом. Дар'я, місцева жителька, розповідає, під час зливу переходити дорогу – це долати смугу перешкод. А їздити на власному авто – просто жахіття. В принципі, потрібно їздити дуже акуратно. Лично можна буде їздити нормально на машині і не боятися за свої покришки. На таких дорогах, як вулиця Кондратюка, заборонено встановлювати лежачих поліцейських. Тому комунальники підуть іншим шляхом, говорять у міськраді. Тут з'являться перші у місті пішохідні переходи на одному рівні з тротуаром. Запевняється, набагато безпечніше. Якщо ж інновація добре себе зарекомендує, її поширять на все місто. Це спеціальне устройство, зроблене з асфальту образно. Воно виглядить як большой лежачий поліцейський, но на ширину непосредственно всего пешеходного перехода, для того, щоб водителі транспортних средств притормажували. Перший етап робіт планують завершити до кінця вересня. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Скороленка на глухий кут Коломойського. Так міський голова Дніпра пропонує перейменувати одну з вулиць міста. Борис Філатов подав офіційне клопотання до міської комісії з топоніміки. Прізвище олігарха мер обрав не випадково. Він звинувачує підконтрольні йому ЗМІ у наклепі. Якщо комісія міськради погодить пропозицію перейменувати вулицю Короленка, питання винесуть на громадські слухання. В разі позитивного вирішення на громадських слуханнях, якщо місцеві жителі проголосують за підтримку цієї петиції, вірніше пропозиції, це йде до сесійної зали і виноситься відповідне сесійне рішення. Процедура є досить довгою, досить формалізованою. Сучасний апарат для обстеження домашніх улюбленців. Підприємство «Зооконтроль» отримало апарат для ультразвукового дослідження останнього покоління. Ветеринарам його передали представники дніпровського бізнесу. Апарат багатофункціональний з кольоровим екраном. Він дозволяє проводити діагностику черевної порожнини і серця песиків та котів, кажуть на комунальному підприємстві. Сканер компактний, тож його можна брати ще й на виклики. У комплексі з іншим обладнанням УЗД рятуватиме життя тварин, які потрапляють до зооконтролю після аварій, знущань, а також з різними захворюваннями. Зараз під опікою ветеринарів понад 130 вухастих і хвостатих. Це дуже потрібна річ в медицині, тому що догадуватися про те, що відбувається внутрі, це не професіонально. А благодаря УЗІ-діагностиці ми можемо предугадати, скажімо так, розвиття дальнішого процесу патологічного. И как мы можем его решить? Их функционально зависит от количества, от датчиков, которые имеются в наличии. То есть в старых моделях невозможно было подключить, например, доплер для исследования сердца. Старые, совсем старые модели использовали 1-2 датчика. Но это зависит от программного обеспечения и самой модели, которая позволяет это делать. Змінили білі халати на екіпіровку велосипедиста. У Дніпрі лікарі відзначають своє професійне свято велопробігом. Стартували від приймального відділення лікарні Мечникова, куди зазвичай доставляють хворих. Понад 4 десятки медиків на чолі з головним лікарем Мечки Сергієм Риженком на двоколісному транспорті рушили до Монастирського острову. Як це було, бачила наша Вікторія Вахрушина. Стефана – лікарка-інтерн. Каже, це її перший велопробіг. На велосипеді не сиділа з 14 років. Вона не хвилюється. Жартує, якщо щось трапиться, колеги допоможуть. Це прекрасна можливість пообщатися, провести час весело. Сьогодні всі дуже, зарані, хтось орендував, хтось взяв у друзів велосипеди, і ми всі покатались ще перед цим, ми зараз ще в парк поїдемо. Це удовольствие, во-первых. Це общення не тільки в обстановці больничних стін. Но ще й дієта за ними. Велопробіг до Дня медика у Мечці влаштовують вже 5-й рік поспіль. Таким чином показують дніпрянам, наскільки важливо займатися спортом. Всі молоді врачі, сестри лікарні Мечникова роблять такий показательний велопробіг іменно в День медицинського працівника, для того, щоб всім нашим жителям Дніпра, Дніпропетровської області показати, що іменно фізична нагрузка укріпляє здоров'я і продлеває життя. І дуже важливо, щоб всі це робили з удовольствием. Акція стартувала від прийомного відділення. 40 лікарів-велосипедистів рушили через парк Шевченка до Монастирського острова. Для безпеки їх супроводжувала патрульна поліція. Маргарита працює у лікарні Мечникова 5 років, але до спортивної акції долучилася вперше. Щоправда, не проїхала дистанцію, а пробігла. Поділилася, емоції переповнюють. Ощущення на самом деле дуже потрясающі і восхитительні. Це сумасшедшее количество позитивної енергії, дуже драйва много, хочеться далі працювати, как-то активізуватися. Длительний карантин, який визвав більше депресію у більшості населення. А тут така акція масова, которая стимулирует в дальнейшем развиваться, бегать. Вот, акция, дающая жизнь. Кінцева зупинка велопробігу – база на Монастирському острові. Тут медики змогли забути про буденні клопоти та відпочити за грою у футбол, волейбол та спортивною греблею. У ролі наставника була срібна призерка Олімпіади зі спортивної греблі. Вона розказала лікарям про посадку в човен та баланс на воді. Першим свої сили випробував головний лікар Мечки Сергій Риженко. Сьогодні всі бажаючі можуть спробувати свої сили, з удовольствием ми предоставимо и инвентарь, и покажем, как это вообще происходит. На лодке элитные, лодки гоночные, поэтому
я думаю, що їм должно понравиться. Після насиченого спортивного дня медики вирішили влаштовувати такі акції кілька разів на рік. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Стрільба з лука та хімічні досліди. Так, у музеї Яворницького будуть святкувати День батька. Організатори закликають приходити всією родиною та долучатися до інтерактивів. Свято цієї суботи, 20 червня. Початок о 16-й, вхід безкоштовний. Музейники говорять, розкажуть гостям про батьківство, а ще запропонують безліч конкурсів з призами та майстер-класами. Зокрема, гості зможуть уявити себе судмедекспертами, досліджуючи докази з місця злочину, хіміками, проводячи досліди, або ж долучитися до роботи поліцейських, подивившись, як правоохоронці затримують злочинців. У музеї переконують, що цікаве знайдуть для себе всі, хто завітає на День батька. Будуть локації, які демонструють еволюцію там української військової справи. Тобто батьки можуть спільно з дітьми спробувати, як там стріляти з лука, як заряджали гармати козаки, як що таке носити бронік для сучасного атовця. Тобто, ну, багато речей пов'язаних з військовою справою. Буде в нас ще майстер-клас з орігамі, коли можна буде зробити собі такого фентезійного великого вояка. Ціни кусаються. Попри весняну посуху та несприятливу погоду, черешня на дніпровських ринках з'явилася вчасно. Однак вартість ягоди покупців збентежила. Вона вдвічі вища за минулорічну. Десь 70 гривень за кілограм. Причина – холоди та мало сонця для визрівання, кажуть експерти. Це вже позначилося на врожайності ранніх сортів черешні. Чи вплине це на обсяги збору пізніх сортів і чи варто очікувати значного здешевлення, з'ясовували журналісти «Відкритого». Вже майже місяць, як черешня заполонила ринки Дніпра. Червона та жовта ягода звідусіль спокушає покупців. Одні задивляються, але проходять повз. Інші, навпаки, не відмовляють собі у задоволенні. Я зі збіру постійно ягоди, вони дуже вкусні. Я беру для свого внука, тому що я вже не перший рік тут беру ці ягоди. І внук доволений, і всі ми доволені. Ми перевіряємо, у нас є навіть прибор. Для нітрати все в порядку. Черешню на дніпровські ринки везуть з Херсона, Нікополя, Мелітополя. Зокрема, на прилавках красується сорт «Валерій Чкалов». Великі ягоди темно-червоного кольору. Люди спокушаються і купують, проте небагато. Кажуть, ціни ще кусаються. Торік, на початку сезону, кілограм черешні коштував десь 35-40 гривень. Нині ціни стартують від 70 гривень за кілограм. Ні, чисто покушати, спробувати, а потім вже. Якщо ціна впаде, може, будемо брати, а так, по такій ціні ні. Висока ціна через весняні заморозки, що вплинули на врожайність. А відсутність сонця позначилася ще й на смакових властивостях черешні. Вона не така солодка, як має бути, говорять і продавці, і експерти. Але якщо природа побалує теплом, незабаром на прилавках з'явиться соковита й солодка ягода. Більшу частину вона йде чуть-чуть кисловата із-за погоди, тому що дожді і холодно. Ну, я думаю, десь через тиждень вона буде взагалі медова йти, якщо не буде дождів. Фахівці кажуть, ціна на черешню протягом сезону зменшуватиметься, але різкого падіння очікувати не слід. Садоводи втратили до 90% врожаю ранніх сортів. Встигли заморозки нанести шкоду і пізнім. Тому кардинальних коливань у вартості не буде. Як пропозиція буде збільшувати, може вона і буде також потрохи просідати. Але зниження до рівня минулого року, да, минулих 5 сезонів, мабуть, вже і ми не будемо бачити в цьому році. Садоводи зараз непокоються через дощі, відзначають експерти. Нещодавні рясні опади сильно позначаться на обсягах збору черешні. Тож, якщо ви ще не встигли поласувати ягоди, слід поспішити. Цьогорічний врожай буде набагато менше торішнього. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Гарного вечора з «Відкритим» і до зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.